хвороба томить тіло, терпіння випробовує сповна. Ми згадуємо жінку, що спішила дотронутись до одягу Христа. Важка недуга вичерпала сили, лягли на серце розпач і печаль. Достаток свій у лікарі лишила, а видужити не змогла, на жаль. Але одного разу жінка чує, що лікар є, раніше не знала я, який хвороби геть всі лікує. А цьому лікарю Ісус ім'я. Надія так охилила її душу, що віра поселилася у ній. Я з лікарем таким зустрітись мушу. Кінець настане хворості моїй. Побачивши його, захвилювалась. Оскільки ж там людей, як підійти? Цієї миті довго я чекала, мети своєї мушу досягти. Протиснула скрізь натовп до Ісуса, свою до нього руку протягла. Учителю, нехай тебе торкнуся. І в миті хвороба відійшла. Звичайно, жінка зовсім не втаїлась, упала вдячно до Христових ніг. Це я, учителю, тебе торкнулась, і ти мою хворобу переміг. Він, поражений її зізнанням щирим, промовив добрі, лагідні слова. Не бійся, не тривожся, іди з миром, бо тобі повіра зцілення дала. Коли хвороби нас тяжкі долають, і ми до лікарів йдемо бува, нам ліки не завжди допомагають. Ми тратимося, та усе дарма. Найщасливіша в світі та людина, бринить подяка на її густах, коли торкається їх слабого тіла, зцілюща, ніжна Господа рука. Господні ліки так неоціненні, хто їх вживає, той вже не помре. Господь їх пропонує нам даремно, проте не кожен в нього їх бере. Великий лікар любить нас без міри, бо він для нас людей, любов сама. Нехай у нас до волі буде віри, довіритись Христу, думками усіма. Амінь.